Класс. Communication. Орангутаны. О. Ой, вона заховалась. Почекай, чекай, чекай, чекай. А її не видно. Бачу, дуба співала. О, клас. Клас. Орангутаны. Бачиш, Тимчик? I make one. Подивися, хочеш зараз кататися дивитися. О, дивися, лазить. А, точно кататися буде. А, де це бой? А вона, бач, поправляє свою чорку лише. Клас. Да, треба буде туди піти. Мої слоники класні. Добре, нас підемо. Слоники! Клас! Повернись до мене переду. Ну, повернись до мене. Ну, таке личко. Кукиця. Така кукиця. Жесть. І звідки таке похиличко. Що це дівчинки хилички в нього. Скажи, тобі тут подобається, так? Ай, бачу. Да. А, бачу. Як мишка, ну а ніхні таке там. Де заховалась? А, вон вона. У мене видно, яка вона величезна і гарна. Клас. Класно? Класно, Денисі? Це горила. Горила. Ой. Тут спить. Мама, дивися. Киця маленька. Маленька на мене дивиться. Моя кнопка. Дівчинка така. Ой, чухається. Почухалась моя киця. Манюсінька. Ого. Сім'я. І раз, два, три, чотири малих. Це, мабуть, найбільше стонуться, бачиш? І найстарший. І всім ради. Вони коботом їдять. Коботом так, в рот кладуть. А який слоники, бачиш? Слоники, так, а там яблучка збирають, а тут там ці... Стивчик! Морку. А де Денисик? Денисик там сидить внизу. Ой, клас, іде сюди. Так сміється, наче клас. Вухало. Тобі яблучка збирають. Це діти? The big brother. Клас. Єс, за концерт є пораз. Шоу! О, дивись, ще один падає. О, клас! What a show! О, клас! А ці наче сміються, дивись, так класно. Теж як діти. А це лежить. Це мама, походу. Диви, залазить. Клас! Ого! Як корівка. Корівка це. Ай, не сміюся, ти бачиш? Клас! Бух! Клас! Які вони прикольні. Це мама. Так, пелікани подивимося. Так близько від нас. Ось плюють. Які прикольні. Так, це мої маленькі пеліканчики. Ой, крилами махає. Ой. Це на екай. Це як лебеді великі. He's talking to you? You understood? Small conversation. Ого. Як собачка. О, бачиш, дорожка на кропі. Ай, фу-фу-фу. Як кричить. Що? Іди сюди. Юля, дивись, мама прийшла. О, дивись, а, це мама їх кличе. Дивись, Моксір, клас. Любі, пусти, хай дай їсти. Що вона не хоче їсти. Дивись, Моксір, як Устимчик. Бачиш, вона кликала їх. Ти чув, Денисик?
Слушайте, я ж тобі кажу, що це не перший раз. Це вона так якось погано кликала. Причина просто декала. А, да? Так. І біжать до неї. Всі такі, от звідки біжати. Все, вона нагодувалася. Все, нагодувалася. Це друга мама. Це тільки мама із дітками, бач? А, дивись, намальована, сплять. Клас. А той, да, якийсь такий волохатий. Ага. Ото дивись, лежить падає. Як треба, як він намальований. Ага, точно. Ото йду, як води, класно, бачиш? Ага, руки назад. Да. Ой, до нас всі, привіт! Денисик, дивись, скажи йому привіт. Привіт, Та люди є, все, трошки знімаю. Денисик, привітався. Не всі, вже заблакитні бачили. Ага, так, так. Ой, клас, треба сфоткати, зараз їх сфоткає. Оті такі класні. Хочеш, щоб там сніг є, так? Десь ходять, очі так прикольно ходять. Клас, поплив. Ага. Де він? Он плаває. Ось він, диви, клас. Така вода чиста. Диви, диви. Дивись, бачите, Денисик? Там реально холодно. Да, так. Там створили умови такі, як на це які пінгвіни? Арктичні. Арктичні? Не ті, що з вахтиці. Дивись, дивись, мама. Дивись, дивись. Що там? Мама, дивись. Так що там? Що тут плавить? Це той же пір'я, то пір'я їхні плавить. Клас. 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 А ще один поплив. Ой, тут зверху дивіться. Дивись зверху. Пінгвіни дуже цікаві. Ой, прямо над нами пливе. Клас, це ж. Ось диви, класно. Толь, руку, руку підняли. Руку, то підніми руку. Да, ось вже над тобою. Плав, клас. Подобається вам, діти? Скажіть, круто. Де вони ділиться? Ось пливе. Бог і виплив нам. Я б хотів, щоб ти пінгвінчик. Це класно. Хочеш стати пінгвінчиком? А їх можуть з'їсти морські леви чи тілені. Тілені, морські леви. Да, тому тут їм добре живеться. Вони рибку ловлять, вони люблять. Це пінгвіни з Мадагаскару. Цікаво, допускають сюди рибу чи ні? Їх ловлять, мабуть. Посміхаємося, ми знаємо. Давай, давай, давай. Бач, бачить. Як дитинка маленька. А, дивись, рот розпускає. Ви другий прибіг, ви другий прибіг. Давай, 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 давай. Давай, давай, Міша. Як ці, як голуби, знаєш, прибігають. Давай, давай. Не вище, не вище. Вище, вище підійде. Не прибігли, прибігли. О, диви, диви, ще один прибіг. О, диви, ну, диви, диви, диви. Клас. О, все не плавають? Ой, плаває щось п'є. Які класні, русалки. Ну, це собака? Це точно, чи собака, вони ж поплив великий. Is it a dog? Dog, or is it a cat? It seems look like dog more than a cat. But they're sleeping like a cat. Yes, yes. So like... Oh! Just kidding. Okay. Классно. Сидок. Стимчик.
Морський лев. А, то був лев? То був морський лев. Теж, типу, в зоопарку через тим. Просто на причалі якогось. Цікаво, це тепла у них вода? Не холодна вода? Цікаво. Тобто має бути солена вода. А, а, а.